Граємось трошки з котом. Він саме заряджений, страшенно збудоражений. А ну покажи, що ти вмієш. Мені подобається, як ти граєшся. Може, людям це зайде? Вичесав і так і став, хоч на людину похожий. А то таке риже ходило, на Трампа змахував. Угу. Стій, спокуха. Спокуха. Держи себе в руках, держи. Да. Куди? Куди? Іди сюди. Красавець, ну не тікать. Не тікать. Так, хвостиком осторожно. А ну покажи, який ти красивий. Угу. І все, втік.